Ранок 26 жовтня у Севастополі розпочався з урочистого мітингу та покладання квітів до меморіалу героїчної оборони Севастополя 1941-42 років. Захід присвячено початку героїчної оборони нашого легендарного міста та 68-й річниці звільнення України від німецько-фашистських загарбників. У цей день севастопольці свято шанують пам'ять тих, хто не пощадив свого життя, відстоював нашу батьківщину та своє рідне місто, захищаючи їх від ворогів. На майданчику біля меморіалу захисникам Севастополя зібралося чимало людей. Адже про цей день, початок героїчної оборони Севастополя та визволення України від німецько-фашистської навали, пам'ятають усі – від мала до велика. Привітати ветеранів та мешканців міста зі святом прийшли керівники місцевих органів влади міста. Це міст, який є образцом того, що о подвигі потрібно пам'ятати. Потрібно пам'ятати не для уходящих поколінь, а потрібно пам'ятати для молоді. Чтобы иметь тот стержень, который позволил нашему городу выстоять в самых тяжелых испытаниях. Осенью 44 года, после изнурительной и длительной оккупации, была освобождена украинская земля. Именно благодаря вам, дорогие ветераны, наша Украина обрела надежду на светлое будущее. Война давно закончилась, но вы до сих пор в строю. Мы очень вам благодарны и низкий вам поклон за вашу гражданскую позицию, за то, что вы принимаете активное участие в общественной жизни, за то, что вы из поколения в поколение передаете те добрые традиции молодому поколению и воспитываете патриотическое начало нашей молодежи. Найвищих і найтепліших слів шани і вдячності заслуговують військові та цивільні, які з честю виконали свій обов'язок, виявляючи при цьому завзяту і доблесну відданість, і готовність, не шкодуючи своєї крові і навіть життя. Привітали ветеранів зі святом представники Військово-морських сил Збройних сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації. Ми повністю чтим тот героїчний подвиг ветеранів, тих, хто погиб за свободу нашої родини. Моряки Військово-морських сил України преклоняет голову перед всеми погибшими, всеми ветеранами этой великой войны. Мы помним и чтим всех вас. Мы благодарны, что вы есть сейчас, что вы даете ту правильную позицию, ту правильную линию нашей жизни. Позвольте мне от командующего военно-морских сил Украины, военного совета, моряков, украинских военно-морских сил, всех военнослужащих вооруженных сил Украины поздравить вас с днем освобождения Украины от немецко-фашистских захватчиков. Пожелать вам здоровья, счастья, всего самого наилучшего, а самое главное – мирного неба над головой. Слава народу освободителю, слава Україні! Ветерани – люди незламної мужності. Не дивлячись на те, скільки вони пережили, скільки страждань винесли на своїх плечах, вони визволили нашу країну від ворогів та здобули перемогу. Ці люди – наші дідусі, бабусі та батьки і є прикладом наслідування для усіх нас. Я дуже радий привітати вас тут, зараз присутніших, тих, які не змогли приїхати сюди по яким-то причинам, щоб зустрічатися з ветеранами і труда, і ветеранами війни. Доказать наше еще крепкое здоровье оставшихся живых и работать в дальнейшем на благо нашей Родины. Спасибо за внимание. Здоров'я вам! Стрімко летять роки, час перегортає сторінки, а пам'ять про священну боротьбу нашого народу, його жертви в роки Другої світової війни, назавжди залишається в серцях вдячних нащадків. І наш обов'язок – не забувати про тих, хто дав нам можливість жити у мирній та вільній країні і робити їх життя щасливим та безтурботним.